Доброго вечора, шановні українці! Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Єршвець. От я сиджу тут у своїй хатинці, старенький, і розповідаю вам про те, як зараз, підкреслюю, зараз, на другий рік російсько-української війни через місто Сикеряни в Чернівецькій області, через вірніше. Кордон Україно Молдовський поблизу міста Сикіряни в Чернівецькій області переносять чи майдани золота і сумки доларів. Ви скажете, я блефую, я хочу хайпанути, я хочу переглядів, я хочу лайків, я хочу підписників. Так. Я, як звичайна людина, яка веде український історичний ютуб канал Єгор Кравцов, прошу підпишіться на мій канал, поставте лайк, скиньте донат. Всі просять. І я не є виключенням. Але ще рік назад, зимою 2022 року, вірніше ранньою весною, коли ще був сніг, я відзняв поблизу міста Сокірян відео про те, як рюкзаки. Доларів переходять в країно-молдовський кордон. Їх переносять спортивні хлопці, мули, яких називають у нас контрабандисти, а їх супроводжують люди, озброєні автоматичною зброєю. Ходять парами, двоє спортивних хлопців несли тоді рюкзаки з доларами, а їх супроводжували два автоматника, які йшли паралельно їхньому курсу. Тоді це відео набрало широкого резонансу. Я знаю, цим відео цікавились наші спецслужби. І який результат? Іде другий рік війни. А як через ліси поблизу міста Сокіряни носили сумки, рюкзаки, доларів, а зараз носять ще золото? Нова інформація, так і носили. Тільки по інформації з. Певних кіл, які контролюють Україно-Молдовський кордон до автоматів, які були в руках і є тих людей, які супроводжують мулів, які тянуть мішки, рюкзаки, сумки золота з доларами, добавилися ПБС прибор безпламної, безшумної стих. ПББС, прибор безпламенной безшумной стрільби. Простіше кажучі глушники. Правильно, в місті сукіряни працює нова пошта. Потрібно тобі в Європу перетягнути мішок доларів, чимодан доларів, чимодан золота, чимодан золотих злитків. Будь, ласка, в сукірянах є прайс плати і перенесуть через кордон. І доставлять місто Кишинів. А там ти спокійно його забираєш. Або забираєш в Бричанах Республіка Молдова, або забираєш в Окниці на твій вибір. Прайс широкий. Місто Сикіряне центр контрабанди нелегалів, золота та іноземної валюти з України в Республіку Молдову. З вами український історик та журналіст Єршвець. До нових зустрічей!